Ми звикли, що до всього в житті є своя інструкція. Коли ми щось купуємо чи беремо щось у використання, ми завжди перед використанням читаємо інструкцію, щоб той чи інший прилад добре працював. Так само і до нашого життя також є інструкція, тому що нас створив Бог, і для того, щоб наше життя було вічне, і щоб воно було наповнене лише радістю, він дав також інструкцію. Але багато людей зараз не вникають в це, не читають, не використовують. Тому їхнє життя швидко ламається, приходять якісь негаразди, і тоді вже людина не може повним чином використати те, для чого вона була предназначена.